тільки він та вона, та старий, та стара, та дві лячі в намисті, та дві лячі в колисці. Отак і в нас зараз. І у таких відносинах пліч-опліч вже 60 років живуть ужгородці Едуард Іванович та Валентина Дмитрівна. Ці двоє познайомились, коли були у 9 класі. Пан Едуард побачив тоді дівчину на перерві і вже забути не зміг. Пригласив, ми організували нашим класом Новий год. І на Новому году ми перший раз я її обняв. І віжджа було добре. І після цього не розсувався. Це було у 51-му році. Згодом кілька років побачень, букетів. Першу пропозицію руки і серця чоловік зробив коханій, коли їм виповнилося 18. Та жінка відмовила. Сказала спочатку освіта. Але 2 жовтня 1961 року чоловік таки повів кохану у РАГС. Це був сонячний день. І про нього досі нагадують старі фотографії. Наші батьки, тато і мама, в 61-му році, 2 жовтня. Це якраз були вони побралися. Він все життя був фізиком, а вона лікувала людей. Доля подарувала подружжю 2 доньок. Вже мають 4 внуків і навіть 3 правнуків. У родинному колі у день діамантового весілля Едуард Іванович бере під руку кохану Валентину Дмитрівну. Як тоді, у середині 90-х веде її у РАГС. Вони сідають на стільчики, обмінюються обручками, говорять слова кохання, а закріплюють союз поцілунком. Зі сльозами на очах рідні вигукують гірко, дарують квіти та бажають нареченим многая літа. Ну, а бабушку поцілувати? Розтірялась, я тут. У нас задача стоїть до 75-ліття свадьби дожити. Це мінімум. Наречений цілує дружину. Каже, жодного дня не пожалкував про свій вибір. Ніколи пара не сварилась. І в день діамантової річниці чоловік розкрив всім секрет сімейного щастя. Любов, довір'я і уваження до другу. Все, більше нічого не треба.